Привіт, доміношник! Вітаю тебе у школі Стук Доміно. І так, це наш перший урок, з якого ми почнемо знайомство із трюками у будуванні доміно. Бери свою інструкцію і відкривай на першій сторінці. Що ми тут бачимо? Дивись, сьогодні ми з тобою поговоримо про прямі лінії, повороти та розвороти. Є дуже важливі правила, які, якщо ти будеш застосовувати, то завжди твоя конструкція буде падати на всі 100%. Що ж, перейдемо до першого трюку. Перший трюк найпростіший – це пряма лінія. Давай візьмемо наші 10 доміношок і наш шаблон. Цей шаблон ми вставляємо в кожний отвір по доміношки. 9, 10. Ось, все готово. Після того, як ця лінія установлена, ми її виставляємо на те місце, де нам потрібно, і обережно прибираємо шаблончик. Все, лінія готова. Дивись, які бувають правила і які бувають помилки. Наприклад, головне правило, якщо ти будуєш без цього шаблону, кожна доміношка має стояти на відстані приблизно або чуть більше однієї доміношки. Бачиш, тут поміщається одна доміношка. Якщо ми її приберемо, ось така відстань має бути. Це десь 1 см або 1,5 см. Можна зробити трішки більше, але не став їх дуже близько і дуже далеко. Давай я зроблю без шаблону, покажу, як це робиться. Ну, наприклад, ось так. І тоді вони всі падають. А якщо ти будеш будувати нерівномірно, звичайно, ніхто не буде міряти цей проміжок. Але якщо в тебе доміношки стоять ось в такому вигляді, погодься, якось воно виглядає негарно. Тут дуже близько, а тут далеко. І якщо ми в такому випадку запустимо, то ось тут може перерватися вся наша конструкція. Майже прервалась. Тому перше правило ми з тобою запам'ятовуємо: проміжок між доміношками 1 або 1,5 см. Звичайно, якщо ти використовуєш наш шаблон з нашого набору, то все чудово в тебе буде виходити. Що ж, перейдемо до повороту. Поворот на 90 градусів. Будуємо пряму лінію. Нам не обов'язково будувати дуже її довгу. Так, побудували пряму лінію. Все, готово. Далі беремо інший колір, 4 доміношки. Зараз поясню, чому саме 4. Підготував? Чудово. І починаємо. Ставимо першу доміношку, трішечки віддаляючи один край. Дивись, один край у нас становиться дуже близько, але все одно є проміжок. Інший край ми віддаляємо. Таким чином в нас починає утворюватись поворот. Дивись. Ось те, про що я казав, 4 доміношки. 4 доміношки – це достатня кількість доміношок для того, щоб зробити плавний кут. Ось. І тоді в нас поворот на 90 градусів готовий. Запускаємо. Що ж, ми вже знаємо, як будувати пряму лінію і поворот. А що із розворотом? Дивись, в нас тут є правило. Для того, щоб зробити розворот або будувати коло, кожна грань доміношки має дивитись у центр кола. Що це означає? Покажу на прикладі. Будуємо з тобою пряму лінію. Далі ми будуємо поворот, наш звичайний на 90 градусів. А ось тут, щоб розвернутися, ми просто додаємо ще один поворот. І в нас поворот на 90 градусів перетворюється у розворот на 180. І продовжуємо з прямої лінії. Візьмемо зелений колір. Що ж, запускаємо. Все спрацювало. Тож, на цьому перший урок підійшов до кінця.
Став палець вгору, відпрацьовуй всі трюки і переходь до наступного відео.